Є ще дуже багато замовлень від бійців. Хлопцям потрібна, наприклад, буквально вчора позвонили, 72-га бригада, їм потрібна бензопила. Дуже багато звертаються хлопців, яким просто потрібні індивідуальні форми, берці, розгрузки. Ну, це вже ми півтора року так працюємо і продовжуємо працювати і надалі. Тому всі, які в нас є замовлення, дивіться на нашій сторінці в Фейсбуку «Армсос», волонтерський рух Буковини, і долучайтеся, не соромтеся, і спільними зусиллями ми будемо наближувати перемогу.